Okay, Tatiana, we're ready. Єдине прохання, хотілося дуже бачити ваші обличчя і ваші очі. Тому ми готувалися дуже серйозно до цієї презентації. Ну і з точки зору комунікації, правильності комунікації, ми просимо вас включити ваші камери. Нам дуже хочеться вас побачити. Дякуємо. Дякуємо. Ваші всі обличчя, знайомі і незнайомі. Нам дійсно так краще працювати, і це надає нам кращого фону для нашої комунікації. Я думаю, що я не буду представляти дуже довго, тому що ви прочитали в нашому анонсі, про що ми сьогодні будемо говорити і хто буде говорити. Але все-таки дуже коротко я представлю нам нашого ментора, дуже досвідчену людину Джині КУСАК, яка має величезний досвід роботи в монтессорі-педагогіці в якості педагога і в якості директора програми по підготовці монтессорі вчителів одного із провідних центрів по підготовці монтессорі вчителів в Принстоні. Вона пройшла декілька акредитацій, тому їй дуже вдячні, що вона була поруч з нами і керувала з боку Сполучених Штатів Америки цим проєктом по акредитації. Джині має дуже хорошу освіту і дуже величезний досвід. Окрім того, вона має величезний досвід співпраці, тому що сам проєкт україно-американський по відродженню монтессорі-педагогіки в Україні розпочався саме з тих людей, яких ви бачите зараз на екрані. І що є послідовники, і що є розвиток, це наша з вами спільна праця, якою ми дуже пишаємося. Що стосується мене, я теж думаю, що частина людей вас знає, що я Тетяна Михальчук, наразі я віце-президент Всеукраїнської асоціації монтессорі-педагогів, і керувала процесом акредитації з боку української. Маю досвід, майже 30-річний досвід роботи в якості директора першої в Україні школи монтессорі, яка зараз є базовою для українського монтессорі-центру. Ну і вчора, коли ми готували презентацію з Джині, ми говорили, що зараз ми знаходимося і в тому стані, і в тому віці, коли ми дуже раді поділитися з вами і своїм досвідом, і тими здобутками, які ми разом спільно з командою українського монтессорі центру зробили. So, Джині, that was a short introduction which we agreed I made. So we can start now. Did you press the button record? I did. So, we go. Okay, well, I am most happy to be here and with all of you. I'm sure that there are a number of people that are on the Zoom that I've already been with, worked with, and I greet you with my love and my good wishes to you. Я безмежно рада бути зараз з усіма вами. Я знаю, що я знаю особисто багатьох із вас по нашій багаторічній спільній співпраці. І я також вітаю тих, кого я сьогодні можу побачити вперше в час нашої презентації. The reason that we're here and why we decided to have this presentation is that we would like every one of you and all people in the Montessori community of Ukraine to really understand and know about the significance of what has happened this past June when the Ukrainian Montessori Center received its МАСТЕ accreditation. Реальна причина, з якою ми сьогодні зібралися, і мотивом для нашої зустрічі слугувало те, що ми хочемо донести до української монтессорі-спільноти, для всіх людей, які причетні до використання методу або тільки цікавляться цим методом, вагомості тієї події, яка відбулася в українській монтессорі-спільноті в червні місяці, як результат майже 3-річної роботи команди українського монтессорі по отриманню акредитації
програм Українського монтессорі-центру. And when you leave this presentation today, it is my hope that you will come away knowing exactly what MACD is and also how it affects Montessori in Ukraine and how it affects the importance of it at the Ukrainian Montessori Center and ultimately its impact on you, whether you're a instructor, a teacher, or even your children, of what is the significance of this, so that whomever you meet, you will be very well versed in talking about what MACD accreditation means for UMC. І я абсолютно впевнена, що після того, як ви прослухаєте цю презентацію і залишите цей Zoom, і подумаєте про все те, що ми сьогодні будемо з вами обговорювати, і про те, що ви, може, дізнаєтеся додатково, у вас абсолютно чітка уява буде про те, що таке Монтессорі, що таке, хто такий і що таке МАКТі, який вплив акредитація програм Українського Монтессорі-центру має безпосередньо на спільноту України, на роботу українського Монтессорі, безпосередньо на інструкторів і на дітей, яких навчають потім навчені в Українському Монтессорі-центрі педагогів. So the first thing that we want to say is we talk about MACD and we say MACD, and that's the reason for that is it's just easier to say than what all of these 5 words, letters stand for. So MACD means the Montessori Accreditation Council for Teacher Education, and that's what MACD stands for. So that's the first step that we want to let you know about. Перший крок, який ми хочемо, щоб ви зробили у розумінні, що таке МАКТі, ми хочемо вам сказати, що МАКТі являє собою міжнародний орган із встановлення стандартів або стандартизації і акредитації програм по підготовці Монтессорі-педагогів. Okay, so this is just, I'm going to give a little bit of a brief history of what is MACD and how did it come to be. MACD originated very much, the work on MACD started in the United States by some people in the American Montessori Society who now had a lot of teacher training centers in the United States. And they had very good programs, but in the United States, there was no recognition of this Montessori training by the United States government. Справа в тому, що народилася МАКТі в Сполучених Штатах Америки, що послугувало народженню цієї організації як органу акредитації і стандартизації, що в Сполучених Штатах Америки був сплеск відродження Монтессорі-педагогіки у певний час, і з'явилося дуже багато хороших тренінгових програм. Але вони не мали єдиних стандартів, і вони не були визнаними такими, як відповідають цим стандартам. So whenever these people, and it was one woman specifically, her name was Joy Turner, that she would be our spokesperson, and she would go to the United States Secretary of Education and tell them that we wanted to be recognized by them. But each time that she would go, she was really representing AMS. And at the time in the United States, there were a lot of groups that were not in AMS that were also doing teacher training. And so whenever she would go to the Department of Education, other organizations in Montessori would object, and they would say, wait, that's just one part of Montessori education. So finally,
the people at the Secretary of Education, the department, said, you Montessori teachers and educators, get your act together and be one entity and come to us when you have all come together and agreed on. Just a second, because I would like to note to the people that we would prefer to have your screens on, but your microphones. I don't know who is Yulia because I don't see the face of Yulia, but somebody is talking alongside with us. That's why, please, Natalia Vячеславовna is writing that follow and watch your microphones. Sorry, I'm just talking to you in English. To the story about, remind me the name, please, of the lady who was very active to go to the Minister of Education. Joy Turner, and the point is that the Department I remember. Okay. All right. Джей Тонер, одна із ентузіастів руху монтессорі-педагогів багато років тому, звернулася до міністра освіти Сполучених Штатів Америки з проханням визнати програму. На той час уже в Америці працювало дуже багато, дуже хороших програм, які дуже якісну освіту давали монтессорі-педагогам, з проханням визнати цю програму. І деякі інші програми. Кожен раз, коли вона зверталася до Міністерства освіти, безпосередньо до міністра освіти з цим питанням, вона отримувала відповідь, що ми визнаємо, що у вас є хороші програми, вони дійсно кваліфіковано готують монтессорі вчителів. Але дайте, будь ласка, нам якісь докази, дайте нам ті стандарти, за якими ви працюєте, щоб ми могли прийняти рішення, яким чином визнавати програми, які дійсно відповідають якісній освіті. So in 1995, this unified agreement between all of the different organizations throughout the United States came together and said, we all have agreed on quality Montessori education, and we agreed on the standards that we will use in order to accredit teacher training centers. It was at that point then that the Department of Education, the U.S. Department of Education, recognized MACD as the one and only accrediting body for Montessori education. Not only in the United States, but soon after, as soon as this happened, of course, there were international organizations that were already part of this group in 1995. So it immediately became the international standard setting and accrediting body for all Montessori teacher training programs. Історія ця повертає нас у 1995 рік, коли всі директори програм і всі ті, хто працював в цих програмах, дійшли до висновку, що вони мають розробити ті стандарти спільні, які будуть визначати якість програми. Презентували це Міністерство освіти Сполучених Штатів Америки. Вони були визнані. І навздовзі дуже швидко відбувся процес, що стандартизація, акредитація програм вийшла за межі Сполучених Штатів Америки і розповсюдилася на інші програми, які працювали у багатьох інших країнах світу, які були зацікавлені в тому, щоб надавати якісні освітні послуги, і щоб їх програми були визнані як таковими органом МАСТЕ. So that means that AMS, AMI, NCME, IAAP, all of the different organizations now agreed that if teacher training centers met those standards, that those teachers that graduated from those teacher training programs would be accepted all over the world to teach Montessori in their schools.
І тому вони прийшли всі до висновку, що і програми АМІ, і Джині тут ЕМС, ви вже всі знаєте ці терміни, і дуже багато ті, яких вона зараз перелічила, використовуючи абревіатуру. І тоді доєдналися ті всі організації, які зараз перелічила Джині, на основі тих стандартів, які були розроблені спільними. І з того часу, якщо програми відповідають тих перелічених організацій, які готують досвідчених і навчених монтессорі вчителів, намагаються акредитувати свої програми через МАСТЕ для того, щоб дипломи, отримані слухачами, які закінчують ці програми і навчання в них, щоб ці дипломи визнавалися у всьому світі, як ті, які надають, відповідають стандартам якісної монтессорі-освіти і визнаються у всіх країнах світу. So why does МАСТЕ exist? First and primary, their vision was that all children throughout the world should have the same Montessori education. And the way to do that is to have the teachers all be trained in teacher training centers who have the same standards, so that anywhere that children go to Montessori schools, they will receive the same quality Montessori education. Основна задача і основна візія акредитації МАСТЕ, що всі діти в цьому світі повинні мати доступ до якісної монтессорі-освіти. Хто надає ці якісні послуги? Це надають ті вчителі, які повністю володіють методом, які навчені і пройшли навчання в тих програмах, які відповідають всім тим стандартам якісної монтессорі-освіти. І коли ті вчителі приходять в клас до дітей, то працюючи з дітьми, вони надають дітям на основі своїх знань якісну монтессорі-освіту. So their mission, we can read it here, but it's basically, again, as I said, their mission is to basically be the one organization that is going to monitor the effective preparation of teachers. Now, the thing is that МАСТЕ is made up of all of the teacher training centers that have been accredited. So everyone who has been МАСТЕ recognized are members, which these are institutions, are members of МАСТЕ. And what that means is that once the training center is accredited, then people in the training center can participate in the work of recognizing and reading self-studies and going on on-site visits. So we all participate in monitoring the teacher education programs and accrediting new training programs. Основна місія МАСТЕ, як тут Джині говорить, прописана на екрані, прагне до ефективної підготовки монтессорі-педагогів, і її місія полягає у визнанні, гарантуванні, просуванні високої якості цієї підготовки через систему акредитації з кінцевою метою покращення навчання дорослих слухачів за методикою Монтессорі. Що є поза цим слайдом і що є дуже важливим для нашого розуміння? І з чого складається МАСТЕ? МАСТЕ складається із тих програм, які проходять акредитацію, із тих людей, які під час акредитаційного процесу приймають дуже активну участь у процесі самовивчення. За цей час аналізується робота програми, вдосконалюються методи викладання, МАСТЕ моніторить цей процес. І в кінцевому результаті, коли програма отримує акредитацію, результат роботи будь-якої акредитованої тренінгової програми покращується, але в зв'язку з тим,
що ми всі є, ті, хто проходять акредитацію, учасниками цього процесу. Ми постійно, і всі програми проходять постійно через процес покращення і вдосконалення методів викладання і навчання монтессорі вчителів. От із чого складається МАКТі? Це не просто глухий такий орган, да, поставити печатку. Це постійна робота над вдосконаленням якості програм по навчанню монтессорі вчителів у всьому світі. Okay, so what does MACD do? As I've said, we accredit teacher training programs, but what is that based on? So now we're going to look at what happened with Ukrainian Montessori Center. Is first of all, the Teacher Training Center has to show evidence that they prepare very qualified Montessori teachers. And so they look at that, and that's one area that they do. They look at the evidence that the training center prepares. And secondly, they look at the teacher training center's ability and capacity to monitor and also improve their teacher training program year after year. Чим займається МАКТі під час процесу акредитації? Для того, щоб програма була акредитована, програма має надіслати докази. На основі цих доказів відбувається потім кінцевий процес акредитації програми. І ці докази складаються з того, що МАКТі має впевнитися, що тренінгова програма готує компетентних, турботливих, кваліфікованих монтессорі-педагогів. МАКТі має спроможність, і МАКТі має спроможність моніторити цю ситуацію, а тренінгова програма має показати і довести як доказ спроможність програми моніторити свою роботу та покращувати постійно якість. This just gives you an idea of how many programs that MACD accredited this past year. There are, when they talk about accredited locations, there are 230 locations. That means places in the world that have teacher training centers that are MACD accredited. And I didn't show you on this slide, but I would invite you to go to the MACD website, and it's simply macd.org, and go to their map. And if you look at their map, you can actually look at the world, find Ukraine, and you can click on a little red dot, and it will click on to the name of the training center in Kyiv, which is Ukrainian Montessori Center. Now, that's different than how many accredited levels there are. There are 333 levels. What that means is that teacher training centers have to be approved and go through a separate self-study for each program that they offer. So for the UMC, it is accredited for infant toddler teacher training program and for early childhood. So that's why the number is bigger, the number between the accredited locations and the accredited levels, because we have in UMC 2 levels, and a lot of training centers are accredited for different levels. На цьому слайді ви можете побачити акредитовані місця навчання, тобто локації, тому що кожна програма працює в якомусь певному місці, за якимось певною адресою, це в загальному довіднику МАКТі позначається як місця навчання, локації, їх 230. А рівнів, які акредитуються, тобто програм, 333. В зв'язку з чим це пов'язано? Тому що на прикладі українського монтессорі-центру ви можете побачити, що ми позначені як український монтессорі-центр, який пройшов акредитацію, але в нашому центрі акредитовані 2 програми – інфант-тодлер і раннє дитинство.
як дві окремі програми, які отримали акредитацію МАКТі. І тому загальна кількість акредитованих рівнів, як вони називаються, програми рівні, інфант-тодлер і раннє дитинство, так і в інших програмах. Тому загальна кількість відрізняється від місць навчання. Джині поставила на слайд ту карту, мапу, яка є на сайті МАКТі. І вона запрошує вас, якщо у вас буде зацікавленість, зайти на сайт МАКТі. І там дуже легко знайти цю мапу, на якій позначені абсолютно ці всі локації. І якщо ви знайдете, а ви знайдете Україна, тому що там багато дуже країн позначено, які проходять і пройшли акредитацію. І якщо ви торкнетеся до червоної крапки Україна, на екрані з'явиться позначка «Український монтессорі-центр Україна». Тобто ми вже на мапі, міжнародній мапі, як акредитовані дві програми. А те, що стосується рівнів, які тут на цій таблиці, то ви бачите, які рівні акредитовані. Це програми інфант-тодлер, раннє дитинство, початкова школа, першого, другого рівня, першого, другого, середня школа. Ну і вашу увагу має привернути те, що більш за все акредитуються програми раннє дитинство від 3 до 6. Okay, we'll just go through this quickly. Last year, there were 2,770 adult learners registered with MACTE, and they represented 109 different countries. And Ukrainian Montessori Center was one of those, and Kyiv was, Ukraine was, and therefore our adult learners from this past year were included in that 2,770. Then there were, as I had mentioned, 230 accredited locations and 136 locations applied or reapplied for MACTE accreditation. So you can see that it's a very large organization and very busy. And it is run, and all the final decisions are made by a board of directors who are all Montessori educators representing various training centers around the world. Якщо говорити безпосередньо про минулий рік, то в 2023 році 2770 дорослих слухачів були зареєстровані в МАКТі. І вони є представниками 109 різних країн світу. Дорослі слухачі Українського Монтессорі-центру входять в цю кількість 2770 дорослих слухачів. 230, як ми вже позначали, акредитованих місць навчання і 136 місць навчання зараз подали на акредитацію, яка являє собою процес, про який ми будемо говорити трошечки далі. Тобто ви бачите, виходячи із цього, що МАКТі – це величезний орган за кількістю, за обсягом і за вагомістю своєї роботи. Хто входить в комісію, хто працює з тими, хто подає заявку на акредитацію, потім проходить процес навчання, самовивчення. З ними працюють досвідчені монтессорі-вчителі, які мають величезний досвід роботи, і які потім складають ту комісію, яка визначає, чи має бути ця програма за своєю якістю акредитована. Okay, so what is the significance of all this for the Ukrainian Montessori Center? First of all, it's a great time for celebration, and I know it's very hard to celebrate because of the terrible things that are going on in Ukraine. But this is a huge milestone in the
development of Montessori in Ukraine that began in 1994. That right now, UMC is the only MACD accredited teacher training program in Ukraine. And that means that the MACD recognizes the Ukrainian Montessori Center as meeting all the standards of quality education. Перш за все, хочу наголосити на тому, що це визначна подія і для України, і для Українського Монтессорі-центру отримання акредитації, і це віха у розвитку Монтессорі-педагогіки в Україні, яка розпочалася в 1992 році. Ми її розпочали, ми саме ті люди, які складали керівників того проєкту по відродженню в українському суспільстві Монтессорі-педагогіки, яка зараз має таке чудове продовження. І це дуже хороший привід для святкування. Єдине те, що Джині говорить, що зараз в зв'язку з тим, що відбувається така жорстока війна в Україні, не виправдана нічим, це не час для святкування, але це час для розуміння, що під час таких випробувань, в яких знаходиться українське суспільство і українська громада Монтессорі, спільнота, це подвоює значення величезної роботи, яка була завершена під час військових дій в Україні. Тому вітання, це єдина програма в Україні, яка отримала статус акредитованої, а це означає, що вона повністю відповідає міжнародним стандартам якісної монтессорі-освіти, визнаних у всьому світі. And this is the ultimate goal that the leadership team had in 1994. That was Boris and Tetiana and Vera and Marcia Stencil and myself, that when we began the work of implementing Montessori in Ukraine, the goal was to have a training center that was accredited by MACD. And here we are now in 2024 talking to you about how that vision has come to reality. Ну, нам дуже приємно трошечки поринути назад в історію, тому що ми дійсно, я вам вже сьогодні наголосила на тому, що ми дійсно, Борис Михайлович Жебровський, керівник проєкту по відродженню Монтессорі, багато хто із вас знає, хто не знає, зараз я вам говорю, що Борис Михайлович Жебровський, працюючи на посаді начальника управління освіти міста Києва, започаткував цей проєкт з боку України. Потім двічі на посаді заступника міністра України робив величезну роботу по впровадженню, збереженню цього методу, розповсюдженню як того методу, який несе в себе гуманістичну ідею гуманістичної педагогічної системи Монтессорі, яка працює на дітей. З боку України також працювала Віра Горюнова, яка теж була на цих посадах, на таких державних посадах. Це взагалі для державної системи управління так трошечки, ну, будемо говорити, незвичайно, але ці люди були віддані Монтессорі-педагогіці. Тетяна, яка перед вами, Михальчук, яка від самого початку також складала команду тих людей, які розпочинали цей проєкт у 1992 році. Джині КУСАК, яка з нами була від 1992 року, вона зараз присутня на екрані. Марша Стенсел, директор Принстонської школи, яка і досі супроводжує, допомагає. Вона одна із спонсорів тих стипендій, які отримують наші слухачі для того, щоб отримати сертифікацію дипломів їх від МАКТі, тому що це окрема доплата. І нам дуже приємно, що є стільки багато послідовників, а що ви зараз можете побачити результат нашої роботи, нашої команди. Ми її розпочали в 1994 році, і наш проект передбачав не тільки заснування першої в Україні школи Монтессорі, а потім відкриття інших навчальних закладів. А однієї із кінцевої мети
було створення української тренінгової програми, українського монтессорі-центру і визнання її із стандартом міжнародної освіти. Зараз ми маємо 2024 рік, і це відбулося. Вітання всім. І ми щасливі від того, що ми це зробили. And the first person that was trained in Princeton in order to help us make this a reality was Natasha. And so she was the first teacher who came to get her training at Princeton. And she was the one that, along with the leadership team with Tetiana and the others, began the Teacher Training Center. І зараз особливу увагу хочемо приділити Наталі Прибильській, Наталі В'ячеславівні нашій, тому що вона дійсно, якщо ми зараз йдемо назад в історію, була першою студенткою з України, яка навчалася в Принстонському центрі монтессорі-освіти, Princeton Center for Teacher Education, їй надана була ця можливість, яка виправдувала цю можливість, працювала і продовжує дуже плідно працювати в цьому полі. Її величезна заслуга в створенні цієї програми під час акредитації. І це дозволяє нам іще раз підкреслити, що повноцінним і повноправним учасником процесу по відродженню монтессорі-педагогіки в Україні і якісної освіти є Наталя В'ячеславівна Прибильська. Okay, so aside from the training center of how important that was for the training center itself, the importance of having accreditation is also for instructors, because all of us, those of you that are instructors, you already participated in the self-study, and you all had to show evidence that you meet the standards of teaching adults. And you're also required to keep up with your own professional development and basically keep on learning. And so for the instructors, having a program that is accredited by MACD helps them reach the highest professional standards in their profession of not only teaching children, but of teaching adults. Чому акредитація важлива для УМЦ, Українського монтессорі-центру? І якщо поділяти на два аспекти, перший аспект, який ми зараз розглядаємо, це для інструкторів, тому що перед інструкторами стоїть постійне завдання відповідати своєю роботою стандартам МАКСі у навчанні дорослих слухачів. Ми називаємо їх студентами, ви знаєте, хто у нас навчається, а що вони називаються дорослі слухачі. Для інструкторів процес акредитації не закінчується на тому, що ми отримали цю печатку, отримали сертифікат про акредитацію і продовжуємо 7 років, на які дається акредитація, потім іде переакредитація, працюємо так само. Це живий процес, який потребує від інструкторів постійного зростання в своєму професійному полі. Необхідно продовжувати навчання та постійно професійно розвиватися. Саме тому я тут від себе вже додаю, існує у нас в центрі Монтессорі коло, на якому ми збираємося для того, щоб інструктори вдосконалювали свої знання як лектори, вони готуються до цих, вони слухають інших лекторів, вони передають знання тим, хто менш є досвідчений, вони відвідують професійні заклади, і це є безперервний процес, тому акредитація для Українського монтессорі-центру – це постійний рівень підвищення професійного зростання наших інструкторів. Okay, why is the accreditation important for adult learners? Well, this is something that all of the people that attend UMC are assured, and that the training center meets that quality Montessori education, and they can distinguish it from other programs that this particular training center has met all the standards. The other thing, it's for its graduates. Now, this is very important.
and I mentioned that before, is that all graduates will receive their credential or the diploma from UMC, but it will have a seal on it, a MACD seal that says that this training center is accredited, and therefore that credential or diploma is going to be accepted in all Montessori schools in Ukraine and all throughout the world. That this is the agreement, remember, that I had talked about that was made in 1995, that if students, adult learners, a 10-day training center accredited by MACD, their diploma will be recognized throughout all the Montessori schools in the world. А чому акредитація важлива для ОМЦ з точки зору, чим вона важлива для аудиторії дорослих слухачів? Ну, для тих, хто вже навчається, вони трошечки знайомі, ті, хто захочуть доєднатися і пройти цей шлях навчання. Дорослі слухачі повинні знати, що програми ОМЦ, які пропонуються до їхньої бази для навчання на дипломному курсі, відповідають всім стандартам якісної монтессорі-освіти. І саме акредитація МАКТі, ота печатка, яка ставиться потім на диплом, який отримує слухач, свідчить про те, що цей диплом відрізняється від тих дипломів, які видають інші тренінгові центри, які такої печатки не мають, тому що вони не акредитовані. І це знов нас повертає у 1995 рік, коли бум програм, які з'явилися в Сполучених Штатах Америки і працювали дуже якісно. І в Україні є такі програми, які працюють якісно, але вони не акредитовані. То для дорослих слухачів незрозуміло, яку програму обрати для себе, для навчання, для того, щоб дійсно отримати ті знання, які відповідають міжнародним стандартам. Оскільки по закінченню дипломного курсу, по виконанні всіх завдань, вони отримують диплом, який визнається не тільки в Україні, а визнається абсолютно в усіх країнах світу. So, accreditation is also important for people who employ Montessori teachers. Most of the time, those are directors or heads of the schools, that when they look for Montessori teachers to teach in their school, they look at where did they get their training, what does their diploma and credentials say? And employers now, they look for that sign of, was this teacher trained in an institution that was MACD accredited? Чому це важливо для тих, хто є роботодавцями для монтессорі-вчителів? Ви знаєте, що зараз сплеск на попит монтессорі-вчителів, і може ще процес цей не повністю відбувається так, як потрібно в Україні, закриваються вакансії, але ми дійдемо обов'язково до того часу, уже зараз ми на цьому шляху, що коли директор школи приймає, монтессорі-майданчика приймає вчителя на роботу, він обов'язково запитує, яку ви маєте монтессорі-освіту, чи знаєте ви про монтессорі-метод, чи у вас є освіта, яка дозволяє вам працювати правильно за цим методом з дітьми. І тому, коли випускник говорить про те, що в нього є диплом програми, яка акредитована, то роботодавці можуть бути впевненими, що випускники МЦ, які претендують на роботу в їх школах, отримали якісну підготовку для роботи з дітьми. Okay, I think we talked about this before, that accreditation is important because the teachers and parents of the children in the Montessori schools where these teachers are teaching also know that their child's teacher was well educated and went to a quality program and is well prepared for teaching their children. Ну, ми вже говорили сьогодні і пригадували про те, що акредитація і акредитована програма, і дипломи, які мають печатку потім МАКТі на тих дипломах, як визнання міжнародних стандартів, дуже важливі і для дітей, і для батьків,
і для спільноти, тому що вони гарантують, що мають підготовлених вчителів, і що їх діти, які працюють з цими вчителями, отримують якісну монтессорі-освіту. Що це дійсно монтессорі-освіта, яка відповідає стандартам, а не на свій розсуд. Уже від себе трошечки додаю, відходячи від перекладу, що дуже є багато закладів, і вони є по всьому світу. Що у нас є оголошення, да, вивіска на закладі, дуже багато є тих речей, які не відповідають стандартам, які відбуваються під час навчального процесу. Так от основу, щоб цей процес відбувався так, як потрібно, основною складовою є навчений вчитель, який організовує цей процес. And finally, it's important for the public, meaning all the people in Ukraine, because they will be able to tell the difference between the UMC's teacher training program and other non-accredited teacher training programs in Ukraine. One of the things that we all know as Montessori teachers is that you cannot have a Montessori school unless you have qualified and Montessori teachers who have studied in programs that teach quality Montessori education. So we can't just open up a classroom, put all the materials in there, and say we have a Montessori school, unless we have good Montessori trained teachers. Ну, тут я трошечки випередила Джині, я вибачаюсь, тому що саме на цьому слайді вона говорить про те, що для громадськості акредитована програма це є позначкою того, яким способом можна відрізнити програми ОМЦ, як акредитовані програми, від інших неакредитованих тренінгових програм, в зв'язку з тим, що відкрити школу, наповнити середовище, організувати його, купити, придбати монтессорі матеріал, навіть розкласти його по полицях згідно всім канонам монтессорі педагогіки. Там не буде відбуватися якісний процес монтессорі викладання для дітей, організації роботи за методом монтессорі в класі Тодлері, в класі 3-6 програми, про які ми говоримо, якщо там не буде навченого монтессорі вчителя, який володіє цією педагогікою, знанням цієї педагогіки згідно цих стандартів, про які ми сьогодні говоримо. Тому для громадськості це дуже важливим, це дає зараз можливість відрізнити. Okay, so we talked a lot about quality, and I want to just briefly go through the steps that the Ukrainian Montessori Center needed to go through in order to become accredited. These are the 4 areas that, first of all, we had to provide evidence that graduates who go through the program are competent beginning teachers. We did that through writing the self-study. It took us 3 years to write the self-study. Many of you were in on that. We had to show them our curriculum. We had to show them our instructor qualifications, our director's qualifications. We had to show them how we assess students. We had to show them what we do in our internship in the practicum. That was a huge, long project, and many of you participated in that. Next, after we handed in the self-study, then, as I mentioned, MACT's organization, the readers, reviewed this. Those readers come from other teacher training centers, and readers reviewed both the infant toddler self-study and the early childhood. And we passed the review. And then finally, when all of that was passed and evaluated and received a okay, then we had the on-site visits where 3 people visited, and this was done virtually,
members of the Teacher Training Center and also meet with the students. And some of you participated in that the team asked the adult learner questions. Also, instructors were asked questions. So finally, after the on-site visit, then that was turned into the board of directors, and they were the ones that put their stamp of approval and gave us the accreditation. Ми говорили сьогодні дуже багато про якість програми, яким чином, які докази якості програми мають бути доведені для того, щоб провести процес акредитації. Але зараз я хочу наголосити на тому, яким шляхом відбувається процес акредитації і через що команді Українського монтессорі-центру треба було пройти для того, щоб її отримати. Це була величезна робота протягом 3 років всієї команди Українського монтессорі-центру. І на деяких етапах роботи навіть були включені наші слухачі дипломного курсу, наші слухачі, які переходили вже в статус інтернів. І Джині тут на цьому слайді показує, що першим і важливим аспектом, коли ми подали заявку на акредитацію, ми мали були підтвердити, що випускники Українського монтессорі-центру є компетентними педагогами. Нам було запропоновано пройти через процес самовивчення. Це величезний обсяг роботи з документами, тому що в них ми показували наші навчальні плани, ми показували кваліфікацію наших педагогів, ми показували способи комунікації з дорослими слухачами, ми показували, яким чином відбувається процес комунікації, яким чином читаються лекції, яким чином перевіряються завдання, все те, що ті, хто зараз присутні, із тих, хто навчається на курсі, бачать цей процес. І коли ми все це завершили, то наші документи були прийняті відповідними людьми, які за кожен напрямок відповідали. І розпочався процес огляд читачів. Хто такі читачі? Це педагоги, це люди, які працюють досвідчені люди, які працюють в інших тренінгових програмах, які вивчають, вичитують ці документи процесу самовивчення і надсилають свої відгуки в МАСТЕ, чи відповідають ті речі, які робить Український монтессорі-центр після вичитки, тим стандартам, яким має відповідати програма, якщо вона буде акредитована. Після цього відбувається візит на місцях. Візит на місце у нас відбувався в цьому році, в минулому 23-му році. Він відбувався онлайн, тому що зазвичай МАСТЕ виїжджає або вилітає на візит, але в зв'язку з тим, що країна у військовому стані, він відбувся онлайн. Це був дуже цікавий процес, тому що ми мали представити і відео, і у нас були інтерв'ю з представниками комісії МАСТЕ, з інструкторами окремо, з директором програми, з директором центру, з нашими дорослими слухачами, з нашими інтернами. І після цього всі ці узагальнені документи були представлені Раді директорів МАСТЕ, яка в кінці кінців визнала результат нашої праці. Ми отримали 2 сертифікати, які свідчать про те, що ми є акредитованою програмою по програмі Infant Toddler і по програмі раннє дитинство на 7 років. Okay, these are the 3 big areas of the self-study that we had to do. I think I talked about this, so I'm going to move on with that, Tatiana, because I think we went through this pretty comprehensively before. Okay. I have mentioned it already. Okay. Okay, the same thing. I think we mentioned all of this before, so I'm going to go through and I am going to then
Ці всі речі ми вже з вами пройшли, які ми докази маємо представити для того, щоб, тому що ми дійсно ви цю презентацію в запису можете побачити і ще раз пройтись по ній. Ми переслідували мету, що ми не будемо йти по слайдах презентації, ми будемо з вами мати живу розмову, як відбувався процес, що він дає і тому подібне. Тому оті докази, які Джині зараз перелістала ці слайди, вони свідчать про те, що є доказами того, що програма, через що вона мала пройти і чому вона стала акредитованою. Before we have questions, I would just want to make a very important point and emphasize that I've said over and over again, but it has to do with how we speak of our diploma from UMC. It's very important that you keep these in mind. MACD accredits teacher training programs, and teacher training programs give graduates a credential or diploma. And so we don't say we got a MACD credential, because MACD does not give credentials to its graduates. Training programs give credentials, and MACD gives a certificate to the training program. So I just keep that in mind, because it happens a lot that people talk about a MACD credential, and it's incorrect. В зв'язку з тим, що є певне непорозуміння не тільки в нашому суспільстві, в нашій спільноті українській, а взагалі, що вони мають або повинні отримати МАКТі диплом, Джині наголошує на тому, щоб у вас було повне розуміння. МАКТі не видає дипломи. МАКТі надає акредитацію тим програмам, які видають дипломи. І якщо Український монтессорі-центр отримав акредитацію, Український монтессорі-центр видає диплом, на якому стоїть печатка МАКТі, яка свідчить про те, що програма акредитована, відповідає всім стандартам якості, і диплом визнається в усіх країнах світу. Okay, now we can open it up for questions, and I will stop the share, and we will ask people to have questions, and I may answer them, or Tatiana, or whoever, Natasha. So I turn it over to you, Tatiana. Ми закінчили нашу презентацію. Сподіваємося, що ми вам надали додатковий і повний обсяг знань. І ми відкриті зараз до ваших запитань. Будемо вдячні, якщо ви будете на екранах. Ми розуміємо, що, може, ви знаходитеся в тих місцях, де це не дуже зручно, будемо так казати, але це набагато краще, ніж бачити чорні екрани. Це як із стінками розмовляєш, тому будемо вдячні, якщо ви зараз включите свої камери на наші запитання. На ваші запитання ми готові вам відповісти. Якщо у вас зараз вони є спонтанні, якщо у вас немає цих запитань, або вони з'являться трошечки пізніше, як це завжди буває після того, як треба переварити цю інформацію, так? Ви можете написати групу, у нас є група в Телеграмі Монтессорі Коло, ми майже на щоденному спілкуванні з Джині, і ми радо відповімо вам абсолютно на всі ваші запитання. А якщо вони є зараз, ми готові. I told people that if they have questions right now, they can just put them right now. If they need time to realize what we were talking about, and probably some questions will appear a little bit later, we have a special channel in Telegram. We have a group of people who are on the Montessori circle to discuss significant things in Montessori pedagogy. That's why they are free to put those questions into this channel, and we are nearly at everyday communication with Jeannie, especially me, and you may be sure that you will get exact answers. That is what I told people. Можна запитання? Можна. Добрий день.
Кременчук Леся. Я закінчила у вас 3.6 і хотіла б запитати, чи потрібно заново мені проходити цей курс для того, щоб отримати диплом? Чи є якийсь скорочений варіант? Ну, як ця процедура відбувається? І ще раз я хочу уточнити ваше запитання. Ви маєте на Ну, увазі, я хочу отримати акредитацію МАКТі. У мене є садочки в місті Кременчуці, і я хочу отримати цю акредитацію. ви пройшла у вас хочете курси. підтвердження свого диплому, який Так, ви отримали напевно, так раніше, сформулювати. ніж центр отримав акредитацію, правильно? Щоб Так. підтвердити, що цей диплом і та програма, яку ви пройшли, відповідає стандартам МАКТі і може мати цю печатку. Це про що говорила Джині, це не диплом МАКТі, це диплом Українського монтессорі-центру, і той час, коли ви навчалися, відповідає всім стандартам і може мати печатку підтвердження того, що він визнаний у всіх країнах світу і відповідає. Правильно? Правильно. Правильно. Джині, we're coming back to the question which we discussed in between Natasha, Tetiana Vakulenko, and me, the administration of our center, that Lesa, who is putting the question now, she graduated from teachers training program 3 to 6 several years ago, before the program was accredited. That's why her question is it possible somehow to get this diploma with MAKTI seal? That training she went through is recognized as high quality education of Ukrainian Montessori Center. The answer to that is yes, it's possible. The process of that happening is going to be up to the teacher training center. In other words, we have to show MAKTI that the people that were accredited, got a diploma from UMC, had the same curriculum and the same requirements that MAKTI now has approved of for that. And so when that happens in the United States, what we do is a training center develops a process by which, if people want to go through that process, to have MAKTI give an equivalent credential, that is going to be up to the teacher training center to come up with that process. And right at this point, we have not worked on that yet, but I believe that's in the plan. We just had so much to do with right now what we needed to do, but that will be discussed amongst Natasha and Tetiana and myself as to the best way to do that. Загальна відповідь – так, це можливо. Якщо трошечки більш детально сказати, що це буде залежати від Українського Монтессорі-центру і наших спільних зусиль, в зв'язку з тим, що ми зараз були дуже зайняті кінцевим результатом акредитації, перший рік інтернатури і так далі. Але що це включає? Це включає процес того, що Український Монтессорі-центр має надати певну кількість документів в МАКТі для того, щоб підтвердити, чи програма складалася, коли ви навчалися, з тієї самої кількості годин, чи виконані були всі ті самі завдання, і все те, що ми отримали як кінцевий результат акредитації, чи це відповідає всьому тому, що ви робили, коли ви навчалися в Українському Монтессорі-центру. Тому що, звичайно, ті, хто навчалися в 2004 році або в 2008 році, це програми трошечки відрізнялися від того, що там з якогось певного часу. Тому це потребує, це в планах, це підлягає обговоренню з директором програми Наталією Вячеславівною, з директором центру Тетяною Миколаївною Вакуленко, зі мною, як що з українського боку керує цим процесом, і Джині. І якщо буде відпрацьований такий алгоритм, і ми це з вами подолаємо і зробимо,
то диплом, який ви отримаєте, тому що це не тільки для України, це загальний процес, він називається еквівалентний диплом, який є абсолютно таким самим, як і диплом Українського монтессорі-центру з печаткою МАКТі, що свідчить про його валідність у всіх країнах світу і в Україні. Тобто, можливо, але за цим стоїть певний обсяг роботи, яку ми плануємо, і, я думаю, обов'язково зробимо для тих слухачів, які хочуть це мати. And the reason that yes, that we have to go through this, reason that we have to do this is that when it's the training center that has to relate to MACD. So students don't go to MACD. It has to go to the training center, and then the training center sends in the names to MACD. That's true for new graduates, and it would be true for people that want to have the equivalency. So that's why it has to go through the training center, and then the training center submits the names to MACD. Джині наголошує на тому, що слухачі, які хочуть мати еквівалентні дипломи, не звертаються до МАКТі, вони звертаються до Українського монтессорі-центру, який організовує процес, який тільки що, з чого він складається, Джині тільки що пояснила, що Український центр має письмово підтвердити кількість годин, які ви прослухали, як ви виконали завдання, і всі ті речі, які свідчать про те, що ви отримали стандарти тієї освіти, які визнані МАКТі, як стандарти, відповідаючи якості освіти, як програма, яка акредитована МАКТі. І через саме Український монтессорі-центр ви отримуєте згодом. Ці файли всі надсилаються в МАКТі, тому що в будь-який час, так само, як і ті студенти, які у нас зараз навчаються, в будь-який час будь-хто може запросити МАКТі, відкрити файли слухачів і надіслати докази того, що чи дійсно диплом відповідає тому, що він від Українського монтессорі-центру, що він визнаний МАКТі. І там мають бути ці свідчення. Тому це робиться разом з Українським монтессорі-центром. Це обсяг роботи достатньо великий, але він запланований. Згодом ми це будемо робити. Okay. So we'll work on that and get that to you. Okay. Ми будемо раді, якщо це відбудеться, і ви отримаєте еквівалентний диплом. І ще які у вас запитання є, будь ласка? If people are not putting questions and they are thinking, this is a very good sign. Okay. Я кажу, що якщо люди не задають запитання, а думають, це дуже хороша ознака. Okay. Well, what I think that we will do then is this has been recorded. So if you want to listen again, or if you want to share the PowerPoint with others, that's absolutely fine. And I just want to say that I was delighted to meet with all of you. My hope is that someday I will see you in Kyiv, and that we will resume our work. So I wish you all the best, and thank you for listening to me. Джині говорить про те, що оскільки вже в Києві різниця в часі день тільки розпочався, у мене на годину від Києва час відрізняється. В Києві вже зараз у нас, скільки там у нас зараз, уже 7 годин, більше 8. І ви можете бути словлені після робочого дня і перевантажені цією інформацією, але у вас буде можливість прослухати запис і ще раз подумати над тими запитаннями, які би ви хотіли задати, а може ви щось хочете задати конфіденційно. Будь ласка, я напишу в групу Української монтессорі коло, напишу свій власний імейл.
ви можете надіслати мені, і я з Джині опрацюю це запитання, і ви отримаєте будь-які відповіді на тобто всі відповіді на будь-які ваші запитання. Джині, у нас сьогодні 39 учасників було, один уже зараз відключився, бачу 38. Це достатньо широке коло людей, які хотіли почути про те, про що ми сьогодні говорили, про цю визначну подію і для українського монтессорі-центру, і для української монтессорі-спільноти. І Джині дуже сподівається, що дуже скоро вона буде мати змогу приїхати знову в Україну, в Київ, в якій вона була безліч разів. Вона була учасником нашої міжнародної монтессорі-конференції в 2017 році. Вона працювала безліч семінарів з нами. І вона обійме кожного із вас, хто зустрінеться, і буде мати велике задоволення зустрітися в мирній Україні з усіма вами. Okay. Тому я, з вашого дозволу, подякую Джині за таку розмову, яка мала вигляд напівпрезентації, напівінформаційного такого блоку для вас, для вашої мотивації продовжувати навчання. Хто вже навчається, хто ще не навчається, може це буде поштовхом для того, щоб дійсно здобути ту освіту, яка є валідною у всіх країнах світу і яка піднімає ваш статус монтессорі-вчителя. Тому що ми говоримо зараз дуже багато про те, що сплеск новий іде, попри те, що йде війна, що у нас дуже важкі умови, в яких ми працюємо, але ентузіазм монтессорі-педагогів просто вражає. І я думаю, що в будь-якому випадку ми маємо думати про те, що все те, що ми робимо, воно повинно мати дуже високий стандарт якості. Тому що дві професії, які не допускають помилок, це вчитель і лікар. А тим більше монтессорі-вчитель. Там, де неможливо працювати неправильно, тому що це споплюжує метод. Ну, може, дуже таке трошки грубе слово, але воно за своїм змістом правильно. Тому надихайтеся, мотивуйтеся. У нас досвідчені інструктори. Джині, I'm just telling a few words on myself with your permission, okay? So the presentation was yours. У нас всі інструктори, окрім того, що ми перелічили сьогодні тих людей, які зробили колосальний внесок в розвиток монтессорі-педагогіки в Україні, створення школи, створення центру, але зараз на екрані є присутні ті вчителі, які працюють інструкторами українського монтессорі-центру, з якими частина із вас працює. Це Лена Надворна, Наталя Проценко, Олена Помазан і інші, які ну, просто золотий фонд нашого центру. Чому? Тому що, по-перше, мають досвід, а по-друге, вони безпосередньо працюють з дітьми в класах протягом багатьох років. Інструктор, який викладає чисто, суто академічне знання і не перебуває з дітками в класі, відразу на 50% його цінність як інструктор, який передає дорослій аудиторії свої знання, вона применшується. Тому дійсно, без всяких перебільшень, я вам говорю, що в українському монтессорі-центрі дуже досвідчені вчителі. Джині, I have mentioned with your permission that here on the screen are the instructors of our Ukrainian Montessori teachers training programs, and the importance is that all of them, and most of them, but those who are present now, they are working every day in Montessori classes with children, which is has the significant importance for the instructor if they have experience not only teaching the adult learners, but they are working with children, and then they are working with the adult learners to give them their knowledge. Mm-hmm. That's why just I thanked also our instructors for their tremendous work they are doing during the teachers training, the adult learners. Okay.
So I will stop the recording then, Tatiana? Yes. Yes. Okay, thank you very much. Okay. Дякуємо всім.